Приємних новин. Масштабна аварія сталася на залізниці у РФ. З рейок зійшли 14 вантажних вагонів, з них 5 перекинулися. Той, хто зробив цю добру справу на перегоні Забайкальської залізниці, Алеур Бушулей, забажав лишитися невідомим. Крім перекинутих вагонів, пошкодження зазнали сусідні колії. Зупинені пасажирські потяги, що прямували маршрутом Москва-Владивосток і Чита-Благовіщенськ. Це знаменита за радянської доби Байкало-Амурська магістраль, яка з'єднує залізницею РФ з Китаєм. Нагадаємо, ГУР МО 30 листопада нашими, мабуть же ж, спеціалістами підірвали вони на ділянці БАМу у Північній Бурятії тунель, коли там проїздив вантажний потяг з 50 цистернами. Зі складу потягу вціліли лише 14 цистерн. Ну і ось нова подія на російській окупаційній залізниці.